Миротворчу місію на Донбасі та економічне співробітництво обговорював президент України з турецьким лідером під час свого візиту до Стамбула. Провів тут Петро Порошенко іще низку важливих зустрічей. Детальніше розкаже Ірина Баглай. Після годинної зустрічі тет-а-тет на фонарі президент Петро Порошенко і Вселенський Патріарх виходять до делегації. У тиші підписують документ. Це угода про співробітництво Вселенського патріархату і України. Технічний документ по утворенню автокефальної православної церкви в Україні. Вдруге за рік президент Порошенко зустрічається із Вселенським патріархом Варфоломієм і вже вп'яте з президентом Турецької республіки Реджепом Таїпом Ердоганом. У глав держав на столі теж низка документів на підпис. Вітчизняний «Укроборонпром» підписав меморандум про домовленості із управлінням військово-оборонного комплексу Туреччини. На столі і спільна заява з підписами президентів. До кінця року обидва ставлять за мету підписати угоду про зону вільної торгівлі і досягти товарообігу в 10 мільярдів доларів. Наші компанії вже готові поставити підписи під спільними проектами. Крім того, такі засідання стають приводом для окреслення рамок відповідальності один перед одним. Я можу підтвердити слова пана президента про те, що ми дали абсолютно чіткі вказівки прискорити завершення переговорів по і досягненню домовленості і підготовки до підписання щодо зони вільної торгівлі між Туреччиною і Україною. Ми впевнені в тому, що ці цифри 20% зростання товарообігу, ми ставимо з паном президентом ще більш амбітні цілі. Турецька сторона вчергово підтвердила свою позицію по невизнанню анексії Криму і готовності допомагати у звільненні політв'язнів. Двоє кримських татар були звільнені після втручання у цей процес Реджепа Ердогана. На свободу чекають ще 80. Цього разу ми отримали довший список, який одразу передали російській стороні. І мені б хотілося, аби ми слідкували за цим процесом і досягли успіху. У свою чергу, під час обговорення військового конфлікту на Донбасі Петро Порошенко запропонував турецьким миротворцям увійти до складу миротворчої місії на сході України. Я запропонував пану президенту активізувати наш діалог і в тому числі в підтримки рішення щодо розміщення миротворців. Відповідно до мандату Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, ми довіряємо Туреччині і будемо щасливі бачити, якби Туреччина взяла участь в встановленні миру на Донбасу через розміщення своєї миротворчої місії. Додому в Україну із Туреччини Петро Порошенко повернеться із мантією та у званні почесний доктор політичних наук. Їх президентові України в стінах найстарішої альма-матері Туреччини вручив ректор Стамбульського університету. Ірина Баглай, Іван Єрмаков. Із Стамбулу, Туреччина. Подробиці телеканал «Інтер».